Попередній склад на матчі збірної у лютому Федерація тенісу оголосила на початку року. В команді мали б зіграти найсильніші тенісистки на цей час. Еліна Світоліна, Леся Цуренко, Даяна Ястремська, Марта Костюк і одна з найкращих парниць світу Надія Кіченок. Торік перша ракетка України Еліна Світоліна не грала за збірну. Матчі не входили у план підготовки до сезону. Але цьогоріч тенісистка пообіцяла зіграти. В цьому році я розраховую, що я буду грати і... Я всегда очень люблю атмосферу, которую у нас создается с девочками, и будет очень здорово. И здорово, что мы будем играть в Польше, потому что я думаю, что будет много болельщиков, которые приедут за нас болеть. И я рада была очень, что это именно в Польше, а не в Англии, потому что знаю, что в Англии очень тяжело доехать и получить визу. Але вже у понеділок на сайті Федерація тенісу України оприлюднила повідомлення про те, що Еліна Світоліна та Даяна Ястремська не зіграють за збірну у найближчому матчі. Федерація тенісу України повідомляє, що тенісистки, попри досягнуті між сторонами попередні домовленості, не зіграють за національну збірну України. Причиною є нові фінансові умови, висунуті агентом обох тенісисток Стефаном Гуровим. Того ж дня Еліна Світоліна спростувала інформацію про фінансові умови і написала, що причиною є травма, якої вона зазнала під час відкритого чемпіонату Австралії. Останні три матчі в Мельбурні далися мені дуже складно через травму. І ми дуже довго зважували всі за і проти моєї участі в Кубку Федерації. Але поради лікарів були однозначними. Вихід на корт в Польщі може посилити пошкодження і вкрай негативно позначитися на подальшому сезоні. Ще мінімум тиждень мені не рекомендовано тренуватися. Мені дуже шкода, що я не зможу допомогти команді в Польщі. Врешті Світоліна не зіграє за збірну наступного тижня, а от Даяна Ястремська виступатиме за українську команду. Першу відмову від участі пояснив батько тенісистки виданню «Великий теніс України». Даяна готова вилетіти і зіграти за свою країну два матчі. Більше я, як батько, просто не можу гарантувати, що вона зможе фізично і психологічно витримати. Але ми отримали відповідь від Ольги Савчук. Скільки скажуть, стільки і зіграє. Врешті із агентом і батьком Ястремської провели ще одні перемовини і дійшли згоди. Скільки саме матчів зіграє тенісистка, поки невідомо. Будь-які непорозуміння усунуті, Ястремська висловила щире бажання взяти участь у матчі та докласти всіх зусиль, аби національна команда здобула перемогу в «Зеленій гурі». Жіноча збірна України зіграє у першій групі євроафриканської зони Кубка Федерації наступного тижня. Леся Цуренко, Даяна Ястремська, Катерина Козлова, Марта Костюк і Надія Кіченок помірюються силами із тенісистками з Естонії, Болгарії і Швеції. Якщо виграють у цих команд, ще зіграють у матчі за вихід у другу світову групу. Остаточну заявку федерація має подати до 1 лютого, тому зміни ще можливі.